Розвиток національного руху кримських татар в 1960-ті роки. Взагалі, 11 жовтня 1961 року завершився гучний судовий процес, який ввійшов в історію як перший політичний процес кримських татар після сталінського часу. Тобто вже після смерті Сталіна, коли ми говоримо про кримських татар, які знаходилися в місцях вигнання. У цей день, саме 11 жовтня 1961 року, Ташкентський обласний суд, він виніс вирок у справі Енвера Сеферова і Шевкета Абдурахманова. В чому їх звинувачили? Їх звинувачили в тому, що вони підготовлювали і поширювали листівки із вимогою повернути кримських татар на історичну батьківщину та закликали кримських татар боротися за таке повернення. І, як ви зрозуміли, радянській владі такі заклики не сподобалась активна діяльність цих двох осіб. І вирок був до них суворий, це 7,5 років ув'язнення у таборах посиленого режиму. Тоді згадка про Крим, згадка про місце кримських татар саме на історичній батьківщині каралося, звичайно, кримінальною відповідальністю. І саме цей вирок є про демонстрацію такої політики радянської влади по відношенню до кримських татар. У серпні 1962 року відбувся новий політичний процес. Справа Марата Умерова і Сеїда Амзи Умерова, які були лідерами організації кримськотатарської молоді. Ця справа слухалась у Верховному суді Узбекської РСР, і вирок теж був, по суті, суворим: позбавити волі на 4 роки у виправно-трудовій колонії посиленого режиму Умерова і Умерова на 3 роки там же. Тобто такі заклики не сподобалось радянській владі, і будь-яка самоорганізація кримськотатарського народу на території місць вигнання каралася такою тяжкою кримінальною відповідальністю. Починаючи з 1964 року в Москві діяло неофіційне представництво кримських татар, склад якої постійно змінювався. Чим вони взагалі займалися в Москві, в столиці Радянського Союзу? Ці ініціативні групи, вони регулярно випускали і поширювали інформації, вони передавали заяви, телеграми та інші документи до посадових осіб, аби можна донести свої думки і свою позицію, і свої бажання, аби повернутися на Крим, на територію своїх пращурів. Тут ми говоримо, що керівники руху, люди в основному старшого покоління, вони прагнули надати руху більш такий лояльний до радянської влади характер. І однак в 60-ті роки все більше увагу і політичну вагу набирають молодь кримських татар. Взагалі тут треба зробити відсилку, що в усіх політичних процесах молодь відіграє, можливо, важливішу роль. Тобто це люди, які активно налаштовані, у деяких випадках більш радикально, які готові до рішучих дій. І саме тому ми говоримо про те, що ось такі політичні процеси, вони вмотивовуються, які бувають вмотивовані молоддю, звичайно, у свою чергу відіграє на всьому народі. Так ось. Найбільш яскраві представники цього покоління національного руху – це, звичайно, наступні особи, про яких я зараз буду говорити. Це Рішат Джамілєв, Юрій Усманов, фотографії ви бачите, зображення їх бачите на слайді. Окрім цього, звичайно, всесвітньо відомий Мустафа Джамілєв, Айше Сетмуратова, Зампіра Асанова. Потім можна згадати ще і Ролана Каді, Айдера Барієва. Тобто це ці представники кримськотатарської молоді, яка якраз таки займалася активною громадянською позицією і захищала інтереси у вигнанні цілого народу. Влада реагувала на виступи кримських татар дуже жорстко. 27 серпня 1965 року понад 1000 кримських татар зібралися біля будівлі міської партії в Бекабаті, щоб запитати у першого секретаря Узбекської РСР, коли кримські татари зможуть повернутися до Криму. Для розгону демонстрації влада застосувала силу.
Після цього ми можемо говорити про те, що з 8 по 18 жовтня 66 року, в ознаменуванні 45-ї річниці з дня утворення Кримської РСР, про яку ми говорили з вами учора, у багатьох містах України містах Узбекистану, пройшли мітинги і збори кримських татар. Всі вони були розігнані владою дуже жорстко і супроводжувалися масовими арештами учасників. Тобто це нагальний такий приклад, демонстрація радянської влади своєї сили і те, що вона не буде йти на діалог з молоддю і з представниками кримськотатарської політичної еліти на той час, і жодні переговори щодо повернення Крим, вони були, звичайно, для них недоступні. Що виходить, про що ми говоримо далі? Іншою важливою особливістю періоду 60-х років, про що я хочу вам сказати, стало різко зрослий інтерес кримських татар до власної історії, до власної культури. І саме це культивувалося молоддю, яка читала книжки, читала наукові праці, і вся ця література, вона, звичайно, безпосередньо було пов'язано із Кримом і з історичною батьківщиною. У 1965 році активісти руху почали збирати дані про втрати в ході депортації і в місцях заслання. І згідно, так би мовити, народного перепису, під час переселення і урок життя в новому місті загинуло майже 46% кримських татар. Тобто ми пам'ятаємо, вчора ми говорили про офіційну статистику, і в документах НКВС була зазначена інша цифра. Тут ми говоримо, що за народним переписом майже більше 40% кримських татар загинуло під час депортації і в перші роки в місцях вигнання. Для народу це дійсно велика втрата, і це дійсно чорна сторінка в історії кримськотатарського народу, про яку ми говорили з вами на минулому році. Тут треба значити наступне, що у цей період ініціативні групи, про які ми говоримо, вони продовжували подавати петиції до органів державної влади, аби чиновники звернули увагу на проблему кримських татар, на проблему вирішення і вирішити проблему з повернення кримських татар на історичну батьківщину. За деякими підрахунками, близько 53 тисяч листів було подано до органів влади. Уявіть собі таку велику кількість листів, які подали кримські татари, аби повернутися на свою історичну батьківщину. І так всенародне звернення до 23-го з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу підписала понад 120 тисяч кримських татар з усіх регіонів проживання. Усі вони бажали повернутися в Крим, і наразі обрали ось таку стратегію подання петицій, подання запитів, подання телеграм до органів державної влади, щоб вони звернули увагу на цю проблематику. Незважаючи на усі зусилля, в 1966 році проблема кримських татар так і не вирішилась. Тобто такі петиції були проігноровані, по суті, владою Радянського Союзу. Так, ми продовжимо. Указ і говоримо про політичну еліту Радянського Союзу. Тоді вона на зустрічі із представниками активної молоді кримських татар був голова Комітету державної безпеки Радянського Союзу Юрій Андропов. Він повідомив кримським татарам, що незабаром буде виданий указ про реабілітацію кримськотатарського народу, а питання про повернення народу до Криму вимагає додаткового вивчення. Виходячи на мітингу 27 серпня, 2 вересня 1967 року у Ташкенті, кримські татари ще не знали, що на багато років їхнє національне питання буде вирішено. 17 серпня 1967 року було прийнято постанову Політбюро ЦК КПРС. Основна теза цього документа, цитую, кримські татари вкоренилися у місцях вигнання, повернення їх до Криму недоцільно. Тобто, незважаючи на усі демонстрації, незважаючи до багаточисельних петицій і заяв до органів державної влади, влада Радянського Союзу не розглядала повернення кримських татар як позитивний розвиток розв'язок цієї проблеми. 5 вересня 1967
року, вибачте, тут, до речі, 5 вересня, а не 6, тут у нас описка невеличка, був виданий указ президії Верховної Ради СРСР про громадян татарської національності, які раніше проживали в Криму. І тут потрібно значити наступне, що він скасовував цей указ, він скасовував рішення державних органів у частині, яка мала огульні звинувачення щодо громадян татарської національності, які проживали в Криму, але стверджував, що вони вже вкоренілися в Узбекську РСР і в місця вигнання, що вже повернення їх є недоцільним. Тут треба зазначити наступне, що кримські татари сприйняли цей указ як ключ, що відкрив їм шлях до повернення до Криму. І, можливо, діти, які зараз слухають цю трансляцію, можуть спитати у батьків, які їм точно будуть можуть так відповісти, що дійсно кримські татари, які сприйняли це як ключ і, по суті, вирішення їх проблеми, поїхали в Крим в 60-ті, в 67-68 роки. Тоді до Криму прибуло близько 2000 кримських татар, однак практично ніхто з них не був прописаний. Куплені кримськими татарами тоді будинки зносили бульдозерами, а людей насильно виселяли за межі півострова. Продовжуємо. У березні 68-го року кримськотатарські активісти влаштували бенкет на честь письменника Олексія Костеріна, захисника репресованих народів. І на ньому правозахисник Петро Григоренко закликав кримських татар не замикатися у вузьконаціональній шкарлупі, а порадив їм звертатися за допомогою до радянської і світової громадськості, до міжнародних організацій. Було вирішено провести масову маніфестацію з вимогою повернути кримських татар на батьківщину і відродити Кримську РСР. Така демонстрація відбулася 21 квітня 68-го року у Черчику Ташкентської області. Вона була жорстко розігнана, 10 її учасників постали перед судом. Вперше в історії кримськотатарського народу підсудних захищали московські адвокати, і сталося це, звичайно, за ініціативи Петра Григоренка, ось його зображення, який за цей час активно захищав права кримських татар. 17 серпня 1968 року в Москві відбулася демонстрація, приурочена до чергової річниці депортації. Для участі в демонстрації в Москву прибуло близько 800 представників кримськотатарського народу. Серед них були жінки, люди, ветерани війни, але це не зупинило міліціонерів і органи державної влади. Кримські татари були затримані і побиті правоохоронцями, а потім під конвоєм завантажені у поїзди і відправлені до місць проживання. У 68-70-ті роки пройшли процеси над тими, хто відкрито критикував указ від 67-го року, про який ми щойно згадували. Найбільший резонанс мав такий званий процес 10, матеріали якого розійшлися в різних виданнях, як в Радянському Союзі, так і на Заході. Ці події визначили нове ставлення кримських татар до влади. Останні ілюзії щодо вирішення кримськотатарської проблеми, швидкого вирішення кримськотатарської проблеми були розвіяні. Тобто можна зробити такі проміжні висновки, що насправді кримські татари, які тоді обрали тактику подання петиції, вихід на мирні демонстрації. Так, я попрошу його вимкнути, аби ми могли далі співпрацювати. Ось, і ми говоримо про те, що дійсно переходимо до важких 70-х років національного руху кримськотатарського народу. Тут ми говоримо вже про політичні процеси, політичні переслідування кримськотатарських активістів. Що тут треба зазначити щодо активістів, і можна зазначити, звичайно, їхні прізвища. У 70-ті роки тривалі репресії і арешти кримських татар.
На початку 70-х були засуджені активісти національного руху, як Айшесет Муратова, Ленур Ібраїмов, Джебар Акімов, Мустафа Джамілєв, Ескендер Куртумеров, Базір Халіков, Ріаєт Рамазанов, Іслам Кудусов. Мустафа Джамілєв був одним з тих учасників кримськотатарського національного руху, до яких радянські правоохоронні органи вони виявили підвищену зацікавленість. 22 червня 1974 року в узбецькому місті Гулістані він був заарештований вже в третій раз. 19 липня 1974 року вироком Народного суду Гулістану Джамілєв був визнаний винним за статтею 199 прим. 1 Кримінального кодексу Узбецької СР і засуджений до 1 року позбавлення у колонії суворого режиму. Покарання він відбував в колонії Омськ. Тут треба зазначити, що це була тактика радянської влади по відношенню до найактивніших представників кримськотатарської молодіжного політичного руху. Це були залякування, політичні процеси, коли людей саджали за відсутністю будь-якої доказової бази, і це все, звичайно, сприймалося кримським татарам як ворожі акції по відношенню до всього народу, і саме тому кримські татари ще більше виходили на мітинги і на демонстрації. Що далі? Тут треба значити, що повернення і другий Курултай кримськотатарського народу. Ми переходимо вже на інший етап історії кримськотатарського народу і будемо говорити про повернення, довгоочікуване повернення кримських татар на історичну батьківщину. Із проголошенням курсу на перебудову 1985 року почався новий підйом в національному русі. Зображення, до речі, яке ви бачите на слайді, це якраз таки фотографія з другого Курултаю кримськотатарського народу, про який ми теж будемо зараз говорити. На п'ятій всесоюзній нараді представників ініціативних груп, що проходила з 29 квітня по 2 травня 1989 року в Янігулі, більшістю голосів було прийнято рішення заснувати на базі існуючих ініціативних груп суспільно-політичну організацію Кримськотатарського національного руху – ОКНД. Створення ОКНД мотивувалося необхідністю переходу до більш організованим формам політичної боротьби за свої національні права і за демократію. Що взагалі представляла собою ця організація кримських татар? Вона взагалі, ми говоримо про те, що вона фіксувала членство в ній, статут і програму. На першій нараді таємним голосуванням строком на 1 рік була обрана Центральна Рада з 27 членів, ревізійна комісія і голова ОКНД, ним став Мустафа Джамілєв. Великим кроком на шляху поглиблення курсу перебудови країни став перший з'їзд народних депутатів, що пройшов з травня по червень 1989 року. Тут треба значити, що представники кримськотатарського народу, які тоді знаходились в Москві, вони поширювали серед депутатів документи про становище кримських татар, виступали на численних мітингах. Це сприяло тому, що кілька депутатів з трибуни з'їзду нагадували про проблему кримських татар, що потім з'їзд доручив Раді національностей Верховної Ради СРСР створити депутатську комісію з проблем кримськотатарського народу. Тобто фактично ці активісти, кримськотатарські активісти, які комунікували із депутатами, із іншими чиновниками органів влади в Москві, вони змогли донести проблему кримських татар, які тільки почали повертатися на свою історичну батьківщину. Що далі? Ми говоримо про те, що вже на початку 91-го року відбулася ще одна важлива подія в житті вже Кримського півострова, куди почали повертатися кримські татари. 20 січня був проведений референдум про перетворення Кримської області на Кримську РСР. 12 лютого 1991 року сесія Верховної Ради УРСР прийняла закон про відновлення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки. Наскільки вам відомо, ми говорили на минулому уроці, це вчора, що ця автономія була скасована вже після депортації кримських татар
І однією з вимог, до речі, політичних вимог кримських татар, що в місцях загнані, це було якраз таки відновлення статусу Криму, політичного статусу Криму у формі якраз Кримської автономної Радянсько-Соціалістичної Республіки. Автономія стала як територіальне утворення, тоді як кримські татари вже на цей час наполягали на національній автономії кримських татар. Кримські татари бойкотували цей референдум, і Центральна Рада УКНД, організації, про яку ми з вами говорили, виступила із кількома заявами протесту проти на швидку руч створеної такої кримської автономії. Замість відновлення незаконно ліквідованої при режимі Сталіна державності кримських татар на їхній території створена ще одна російськомовна республіка. До речі, ось ці всі політичні процеси, вони ще зіграють свою велику роль у наступних подіях, про які, я думаю, чимало з вас знають. Ми говоримо саме про 14 рік і про анексію Криму Російською Федерацією. Але продовжимо. Незважаючи на всі протести, результати референдуму залишилися в силі, і це була одна із найболючих, так би мовити, поразк кримсько-татарського руху. Мрія декількох поколінь кримських татар про національну автономію так і залишилась нездійсненою. Хоча інша мрія все ж таки реалізувалася. Ми говоримо про те, що кримські татари мали змогу вже повернутися у Крим. Це почалося ще і в кінці 80-х років і на початку 90-х років. Тут, окрім цього, звичайно, треба зазначити і про Курултай кримськотатарського народу як представницький орган кримських татар. В умовах, коли кримські татари виявилися, по суті, чужими на власній батьківщині, ідея об'єднання усього народу, звичайно, стала актуальною. І це передумова для проведення національного з'їзду Курултаю кримських татар. Його мета була визначена як об'єднання всіх інтелектуальних, духовних і економічних сил народу. Тобто це буде своєрідний парламент, це буде своєрідна політична інституція, в якій будуть зібрані справжня політична еліта кримських татар. Основне завдання Курултаю було названі визначення шляхів вирішення національних проблем, а їх було дуже багато з часу повернення кримських татар. Це і проблема працевлаштування, надання житлових приміщень, це більш глобальні проблеми, це політичні проблеми, чи можна знову відновити або досягти політичного устрою в Криму як національної автономії. Тобто всі ці питання, вони актуальні вже на той час і, звичайно, обговорювалися серед членів делегатів Курултаю кримськотатарського народу. Підготовка Курултаю 1991 року почалася задовго до його проведення. І треба значити, що з жовтня 90-го по травень 91-го року відбулася виборча кампанія до цього органу, і делегатами Курултаю були обрані 255 осіб з різних регіонів проживання кримських татар. Ось цей Курултай, він проводився у Сімферополі з 26 по 30 червня 91-го року і увійшов в історію як другий. Ну, я сподіваюся, що чимало з вас були на третьому дистанційному уроці, і ми з паном Андрієм Іванцем говорили про перший Курултай. І тепер зрозуміло, чому цей Курултай є, звичайно, другим. Далі ми говоримо про те, що Курултай обрав меджліс кримськотатарського народу, головою меджлісу став Мустафа Джемілєв, його заступником Рифат Чубаров. І, звичайно, він мав, по суті, більш символічне значення для усіх кримських татар з усього світу. Продовжуємо і переходимо до наступних розділів сьогоднішньої теми. Ми говоримо з вами тепер про відродження кримськотатарської культури в 90-ті, в нульові роки 20-21 століття. Що тут головне і що тут треба зазначити є дійсно актуальним і по сьогодення. Після здобуття України незалежності почалося нове кримськотатарське відродження, це дійсно так, і розвиток мови, літератури і освіти. Ще з 89-го року ініціативи митців і активістів за ініціативи цих активістів і митців кримських татар було створено Кримськотатарський академічний музично-драматичний театр у Сімферополі.
У 90-му році у Сімферопольському державному університеті відкрилась кафедра кримськотатарської мови і літератури, створена кримськотатарський фольклорний ансамбль Крим. Ось усі ці ініціативи, звичайно, були підтримані кримськотатарським народом, хоча і був деякий спротив. Спротив був місцевого кримського населення, здебільшого російськомовного, і було чимало випадків, коли в самому Криму на ґрунті цих спорів відбувалися великі бійки і інші не позитивні, а більш негативні події. Протягом 90-х років до Криму повернулися кримськотатарські письменники, поети. Зокрема, це Шакір Селім, Юнус Кандим, це і Шаміль Алідін. За їхньою участю в Криму почалося відродження сучасної кримськотатарської літератури. У 92-му році кримськотатарські письменники увійшли в Національну спілку письменників України. Тобто ми можемо сказати, що вже культурним чином різні діячі кримськотатарської культури, мистецтва, вони інтегрувалися в нові українські реалії. Хоча, по суті, тоді, в 90-ті роки, Україна сама по собі тільки отримала незалежність і почала будувати свої культурні інституції, але все ж таки кримські татари вже тоді активно комунікували, ще й до цього, звичайно, активно комунікували, але вже відбувалися певні культурні зв'язки на рівні двох народів. Що далі? Можна сказати, що в 93-му році в Криму було відкрито першу школу з кримськотатарською мовою викладання. Пізніше їхня кількість поступово збільшувалась. Наприклад, в середині нульових років нарахувалося 15 таких шкіл. А тут треба зазначити, що до Другої світової війни їх було 371 школа. Хоча, звичайно, цього теж було недостатньо. Водночас гострими залишаються проблеми щодо відродження національної топонімики. Наскільки всім відомо, вже після депортації кримських татар майже чимало назв кримськотатарських назв географічних об'єктів були замінені на російські. І з поверненням кримських татар на свою історичну батьківщину актуальність і повернення історичних назв, звичайно, стало актуальною, і це питання піднімали як органи державної влади, в яких піднімали як кримські татари, так і інші активісти. Тут треба значити, що 19 травня 2009 року відбувся перший всесвітній конгрес кримських татар, куди з'їхалися кримські татари, які проживали в Сполучених Штатах Америки, Канади, європейських країнах. І Конгрес дозволив розбудовувати гуманітарні зв'язки із співвітчизниками, сприяв розвитку мови, культури кримських татар. Тобто цей конгрес, він став цим центром утворення нових комунікацій серед кримських татар з усіх діаспор, будь-то з Туреччини, будь-то з Сполучених Штатів Америки, будь-то з Європи або з інших континентів. Одразу ж треба зазначити, хто у нас сьогодні розвиває кримськотатарську культуру. Звичайно, це видатні українські та кримськотатарські діячі. Це, звичайно, співачка Джамала, це переможниця Євробачення, українська співачка, режисер Ахтем Сейтаблаєв, гітарист віртуоз Лінур Ізмайлов, відомий далеко поза межами Криму митець гончарства Рустем Скібен. До речі, одразу ж анонсую, що на наступному році вже дистанційний урок з мистецтва ми будемо вести бесіду саме з Рустемом Скібеном. Розвиток кримськотатарської культури, мови і літератури потребує заходів посиленої підтримки та сприяння для розвитку, що наразі, звичайно, дуже актуально. І переходимо до останньої теми, яку ми сьогодні хочемо розглянути. Це анексія Криму, 2014 рік. Я думаю, що, можливо, діти, які зараз з нами присутні на цьому дистанційному уроці, ще не сильно пам'ятають ці події в історії Криму, але більш дорослі, я думаю, цілком розуміють, які тоді сталися які тоді сталися події. Після перемоги Революції Гідності в Києві в лютому 2014 року Російська Федерація розпочала незаконну окупацію Кримського півострова. Фактично розпочалася така комплексна агресія Росії по відношенню до України. Зараз чимало експертів дотримуються думки, що
це гібридна війна, тобто усі ці методи, як військові, так і не військові, вони вживаються органами державної влади Російської Федерації по відношенню до України. А захоплення українського Криму Російською Федерацією розпочалося ще 20 лютого 2014 року. Саме ця дата розміщена на медалях, так би мовити, за нібито повернення Криму Міністерства оборони Російської Федерації. Активні події, поява озброєних російських воєнних військових без знаків розпізнавання – це все буде трошки пізніше. 26 лютого 2014 року біля під стінами Верховної Ради Криму кримськими татарами та українськими активістами було проведено багатотисячний мітинг на підтримку територіальної цілісності України та за український Крим. До речі, тут треба зазначити, що 26 лютого 2020 року, тобто буквально декілька місяців тому, президент України Володимир Зеленський підписав указ про встановлення 26 лютого в Україні як День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь як щорічна пам'ятна дата. Так ось, повертаємося до подій 2014 року. Приблизно о 4 ранку, з 26 на 27 лютого 2014 року, так звані зелені чоловічки з російської армії без знаків розрізнення взяли під контроль органи державної влади в Сімферополі, а наступної ночі захопили Сімферопольський аеропорт. Після цього події в Криму розвивалися під контролем окупаційної армії, захоплювалися адміністративні будівлі та засоби масової інформації. Взагалі, дії Російської Федерації були засуджені міжнародним співтовариством 27 березня 2014 року. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію на підтримку територіальної цілісності України. Документ закликав усі держави, міжнародні організації та спеціалізовані установи не визнавати жодних змін у статусі Автономної Республіки Крим та їхню належність до України, і утримувався від будь-яких дій, які можуть бути інтерпретовані як визнання саме Крим частиною Росії. 100 країн підтримало це рішення, 58 утрималось і 11 країн проголосували проти. Рішення щодо України було прийнято Генеральною асамблеєю через те, що Російський Федерація, яка є постійним членом Радбезу ООН та має у ній право вето, 15 березня наклала вето на резолюцію, яка закликала інші країни не визнавати результатів кримського референдуму. Окрім цього, треба зазначити, що ж ми можемо сказати уже і про Україну. Так, 15 квітня 2014 року Верховна Рада України прийняла закон про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. Цим законом було визнано Російську Федерацію як державу, що здійснює окупацію. А 12 листопада, що вже важливо саме для історії кримськотатарського народу, 12 листопада 2016 року було ухвалено постанову Верховної Ради України про визнання геноциду кримськотатарського народу, депортацію визнано актом геноциду, а окупації Кримського півострову і репресії проти кримськотатарського народу етноцидом. В Україні 18 травня встановлено Днем пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Тобто, фактично, ми говоримо про те, що депортація кримськотатарського народу, яка почалася з 18 травня 1944 року, і перші роки в місцях вигнання кримських татар, це належить, відповідають ознакам геноциду кримськотатарського народу. Тут треба зазначити наступне, що 25 вже липня 2018 року Сполучені Штати Америки, ця країна оприлюднила Кримську декларацію, в якій підтверджувалось невизнання анексії півострова Росією і говорилося про порушення міжнародного права. Цитую з цього міжнародного документу. Своїми діями Росія привела себе у спосіб, який недостойний великої держави, та із власної волі ізолювала себе від міжнародної спільноти. Взагалі, тут треба зазначити, що наразі, я думаю, що в новинах, як українських ЗМІ, так і міжнародних новинах, ви бачите чимало
інформації про постійні обшуки в будинках кримських татар, звинувачення їх у тероризмі та в інших безпідставних звинуваченнях. Окрім цього, треба зазначити, що у травні 2014 року Джемілєва, лідеру кримськотатарського народу, Російська Федерація заборонила в'їзд до Криму. Тоді, 3 травня 2014 року, майже 5 тисяч кримських татар взяли участь у мирній акції у зустрічі із Джемілєвим в Криму. На заваді стала військова техніка. Ці кадри є, звичайно, і в інтернеті, і це все ви можете там побачити. Окрім цього, через рік після мітингу за єдність з Україною 26 лютого, про цей мітинг ми з вами вже згадували, російські окупанти відкрили кримінальні справи проти кримських татар, учасників цього мітингу. Досить цинічна справа, коли звинувачували тільки одну сторону і звинувачували, по суті, в проукраїнськості своєї позиції і за тих людей, які виступали за проукраїнський Крим. Загалом було заарештовано 7 осіб, кілька осіб було обвинувачено без арешту. Тут треба зазначити, що члена Меджлісу кримськотатарського народу Ахтема Чийгоза у 2017 році було засуджено до 8 років колонії. Завдяки постійному міжнародному резонансу, завдяки українським ЗМІ, завдяки українським і міжнародним активістам, експертам, Ахтема Чийгоза, Ільмі Умерова, другого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, якого теж було ув'язнено за заперечення законності окупації, було звільнено російською стороною. Наразі вони проживають у Києві. Тобто це ми говоримо про представників Меджлісу кримськотатарського народу як представництво кримськотатарського народу. 26 квітня, що теж важливо і що теж треба зазначити, 2016 року в Росії Меджліс кримськотатарського народу був визнаний екстремістською організацією, бо нібито він вів антиросійську діяльність на догоду, цитую, Заходу. Що тут мається на увазі? Мається на увазі, що нібито Меджліс, він постійно підтримувався західними країнами, західними спецслужбами і, по суті, має екстремістський характер. 19 квітня 2017 року з'явилося рішення Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй у справі за позовом України проти Росії, що стосується порушення Міжнародної конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації у Криму. Суд закликав відновити діяльність Меджлісу, раніше незаконно визнаного екстремістською організацією та забороненого окупаційною владою, та припинити тиск на національні меншини в Криму. І тут треба зазначити, що на рівні, на політичному рівні, на економічному рівні по відношенню до Російської Федерації було запроваджені ряд економічних, політичних санкцій з боку міжнародної спільноти. Окрім цього, коли ми кажемо про історію кримських татар, коли ми кажемо про сучасні реалії, з якими зіштовхуються кримські татари, треба зазначити, звичайно, і про засоби масової інформації кримських татар. В Криму обмежується свобода слова. Так, наприклад, у 1 квітня 2015 року завершився період перереєстрації засобів масової інформації на окупованій території. Якщо на початок, це дуже важливо, якщо на початок 2014 року в Криму було зареєстровано понад 3000 засобів масової інформації, то в результаті, так би мовити, так званої російської реєстрації їх залишилося 250. З них 231 – це перереєстровані місцеві видання, і 19 – це російські ЗМІ, які тільки прийшли по суті, з окупацією Російської Федерації Автономної Республіки Крим. Окрім цього, треба зазначити, що не були перереєстровані ряд кримськотатарських засобів масової інформації, зокрема телевізійний канал АТР, і редакція була змушена переїхати до Криму. Окрім цього, в Криму поширюється і посилюється мілітаризація, проводяться чергові військові навчання на території Криму, і, звичайно, це все є неприпустимим з дипломатичної точки зору. Щодо кримських татар, щодо активної молоді, яка зараз знаходиться на території Криму, то це вже я говорю не по історичним даним, а говоримо про соціологічним дослідженням. Ми говоримо про те, що активна молодь кримськотатарська, вона, по суті, виїжджає за
межі Криму, аби вчитися і отримувати знання, отримувати диплом в університетах, які видають законні, легітимні документи, легітимні дипломи. Це, наприклад, студенти різних українських університетів, це, наприклад, університети в Польщі і ряд європейських держав, в яких навчаються кримські татари. Наразі, коли ми говоримо вже про сучасні реалії, 2020 рік, то прекрасно розуміємо, що чимало обшуків все одно продовжуються по відношенню до кримських татар, чимало є заарештованих кримських татар, чимало є кримські татари, які зараз знаходяться під слідством в СІЗО, та за якими проводиться постійний контроль. Але кримські татари, які знаходяться зараз на неокупованій території, наприклад, у Києві, у Львові, вони продовжують свою діяльність, продовжують розвиток кримськотатарської культури. І, звичайно, ми говоримо про великих кримськотатарських діячів, як ми говорили вже про Джамалу, Ахтема Схитеплаєва, Рустема Скібана. Усі вони, їхня діяльність є складовою кримськотатарської не тільки культури, але й політичної діяльності. Так би мовити, як Меджліс кримськотатарського народу знаходиться у Києві, так і спеціалізовані експерти кримськотатарської культури, вони теж знаходяться не на окупованій території України. По суті, як ви бачили з сьогоднішнього уроку, ми не говорили про все, звичайно, ми не обговорювали усі політичні процеси, які були в першій і другій половині ХХ століття, і сучасні реалії більш детально. Ми говорили більш комплексно, так би мовити. Говорили з вами про лідерів національного руху, говорили з вами про кримські татари, які отримали від радянської влади 5, 7, 10 років суворого режиму. І, звичайно, це все консолідувало кримськотатарське суспільство, консолідувало і для нас, для кримських татар, для політичних вмотивованих осіб, це все допомагало у сформуванні своєї політичної програми, що й роблять зараз не тільки Меджліс кримськотатарського народу, але й так і молодь. По суті, цей відрізок, про який ми говоримо з кінця із завершення кримськотатарської національної революції 20-ті роки минулого століття і початку і 20-ті роки сьогодення, це період, який є досить важливим для історії кримських татар, тому що ми утворили свій Курултай, свої представницькі органи, у нас є представники політичної еліти, і це все, звичайно, збагачує нашу культуру, нашу політичну еліту. І в цілому, я сподіваюся, і на майбутнє буде розвивати не тільки кримськотатарський народ, але й український. В завершенні хочеться зазначити наступне. За ці 5, звичайно, дистанційних років ми не змогли охопити усі теми, які ми хотіли. Це дійсно дуже складно, тому що наша історія, вона наповнена великими політичними процесами. Наша історія, вона наповнена чимало культурними, економічними процесами. Звичайно, про всі них ми не могли говорити. Але ми за цей 5-разовий цикл дистанційних років ми згадали і про перших людей на території Криму, ми згадали про зародження кримськотатарського народу як етносу, ми говорили про зародження кримськотатарської державності. Ми говорили також про внутрішню і зовнішню політику кримськотатарської держави, про анексію Криму Російської імперії у 1973 року, про чорне століття в історії кримських татар, про період війн і революції. Умовно, в історіографії це період 17-21 років. Ми говорили про Нумана Челюбіджіхана, політичного лідера минулого століття, про Велику світову війну, Другу світову війну, про депортацію, національний рух і, звичайно, про історичне повернення і сьогодення.
Я хочу зазначити, що я хочу усім подякувати. Тестові завдання будуть надіслані усім охочуючим, звичайно. Це по-перше. По-друге, я сподіваюся, що вам всім сподобався цей невеликий курс історії кримських татар. Я хочу нагадати, що на наступному тижні, в суботу і в неділю, відбудуться дистанційні уроки з культури і мистецтва кримських татар. Ми будемо говорити з відомим кримськотатарським митцем Рустемом Скібіним. Це буде, по суті, такий оглядовий урок. Будемо в загальні факти про культуру кримських татар, про мистецтво кримських татар, і ви можете всі поставити до нього, як експерта, свої запитання. Я нагадую, що це був освітній курс «Кримські татар. Історія, культура, мистецтво». Мене звати Бекір Аблаєв. Щиро дякую усім учасникам сьогоднішнього курсу. І повторюю все одно ще раз свою фразу, що народ, який не знає минулого, в нього нема майбутнього. Того вчимо історію, вчимо культури і мистецтво, тому що для нас, як для кримських татар, так і для українців, це досить важливо. Щиро дякую всім.